Да. Можно чуть-чуть ревера, да? Но... Оля, погнай что-то. Давай по-чёрному. Мы сейчас трошечки... Бокальчик поднять, потому что я не чую ничего в заходиться. А вы меня чуете, да? Значит, вы посмехаетесь? Нет? Вы не посмехаетесь. А бокальчик? Бокальчик будет, бокальчик, бокальчик. Мы уже так тянем час, треба... О, це хорошо, все. Ну, взагалі все. И меня чуть-чуть вернуть. Мы разгубились. Нормально, давай, Вован, заливай. Так. Затихо бас? Ну, трішечки можна підняти бас. Ми починаємо цей концерт нарешті. Да? Звукореж. Квіточка, яка я завжди не прийшла. Сюжеты, твои уста так прекрасны.
Чистосердечне признання у коханні. А можна чуть баса більше? Чуть-чуть. Ми продовжимо, я вже так багато не розмовляв наперед, тому ми далі продовжуємо. Що ми... Мені. На бітбокс баса більше. І можна вверх чуть обрати. Ну, таке. А ще я дуже хотів, користуючись цією нагодою, представити вам, я так представляв, так і не представив. Це наша красуня Оля, басистка. Да. Вона настільки у нас красива, що аж басистка. А це наш Вован Хімік, бітбоксер. До нього був Ден бітбоксер, але він як ниндзя зник. Да. Ну і я, коротше, такий чувачок. Фалін один. Да. Як Гагарін, але Фалін. Ми продовжимо далі.